И сейчас у властей просто не хватает ни сил, ни потенциального понимания, где взять деньги для того, чтобы эту историю отыграть и вернуть ту систему медицинского обслуживания, которая была до этой зловредной, смертельной реформы. Маніпуляція. Повернути попередню медичну систему – це про застарілі лікарні, низькі зарплати лікарів та відсталу на десятиліття медичну освіту. Завдяки шкідливій медреформі зараз лікарні отримують гроші за реально надані послуги, а не квадратні метри чи ліжка, тож бюджетні кошти витрачаються більш ефективно. Кращі лікарі та лікарні отримали можливість залучати більше грошей, щоб, наприклад, оновити обладнання чи підвищити зарплати. Наслідки медичної реформи, які ми мали, ми отримали вкрай зруйновану медичну систему. Неправда. Зруйновану медичну систему ми отримали через відсутність реформ та фінансування порожніх ліжок у лікарнях. А медреформа відновлює українську медицину. Майже 31 мільйон українців обрали сімейних лікарів. Сімейні лікарі зацікавлені в тому, щоб бути уважнішими до здоров'я своїх пацієнтів та робити акцент на профілактиці. 67% лікарень, ті, які своєчасно підготувались до реформи, отримали у 2020-му більше фінансування, ніж у попередньому році. А щоб укласти з Національною службою здоров'я договір на надання певної послуги, лікарня мала довести, що здатна надати цю послугу якісно. Ми не можемо пробити цю стіну. Ми не можемо зрозуміти, чому ми той газ, який добуваємо в Україні, наш український національний газ, не можемо споживати як громадяни. Чому ми мусимо купувати імпортний газ? Маніпуляція. Чому? Тому що, наприклад, у 2019 році населенню та комунальним підприємствам потрібно було 15 мільярдів 400 мільйонів кубічних метрів газу. А «Укргазвидобування» – єдина компанія, яка могла тоді продавати населенню та комунальникам газ за нижчими цінами, видобула 14 мільярдів 900 мільйонів кубічних метрів газу. І так було всі попередні роки. Україні не вистачає газу власного видобутку для потреб комунальників і населення. Щоб покрити цю різницю, ми імпортуємо газ із Європи. Ми із-за того, що нам хтось із океана розказує нашу економічну політику, і наші політики теж узкомислі. Говорять, що тільки МВФ, тільки кредити, інших альтернатив немає. Ось це узке мислення і приводить до того, що Україна, як держава, як юридичне лице, заробляє мало. Неправда. Ані МВФ, ані будь-який інший зарубіжний партнер України не диктує нам економічну політику. Ми беремо кредити, оскільки наш держбюджет дефіцитний. Ми витрачаємо більше, ніж отримуємо доходів. Так само, як людина бере кредит у банку, коли хоче купити техніку або квартиру, на яку їй не вистачає поточних доходів. Відмінність у тому, що ми не даємо МВФ заставу, а зобов'язуємося провести реформи або навчитись витрачати бюджетні кошти ефективніше. Статистикою маніпулюють для того, щоб залякувати людей, просто заводити їх в рамки і в цих рамках робити з людьми свої задумки. А задумок є кілька насправді. Глобальна задумка світова і в кількох європейських державах привести в порядок мігрантів і точно виділити серед них тих, які підкоряються владі або не підкоряються. Неправда. Коронавірусу вже майже рік, та все ж нагадуємо, вчені з Всесвітньої організації охорони здоров'я вважають, що вірус SARS-CoV-2 має природне походження, а отже ніхто не міг запланувати пандемію задля якихось задумок. Подібні заяви – не що інше, як теорія змови.